Другий рік пандемії, а 100% захисту від коронавірусу не знайдено, каже Анна Горвань. Ситуація з ковідом все-таки складна. Ми стали знати більше, але ми ще дуже багато чого не знаємо. Багато сподівань було на вакцинацію, але люди й далі хворіють. Ніяка вакцинація в світі не дає можливості не захворіти. А вона впливає на тяжкість захворювання, на перебіг захворювання, його тривалість і на ускладнення. Тобто вакцина – це додаткова можливість легше подолати недугу і відмовлятися від неї не варто. Статистика це підтверджує. За останні місяці понад 98% ушпиталених із COVID-19 не вакциновані. Коли ми говоримо про соломку, яку треба підстелити, коли впадеш, то вакцинація є та сама соломка. Наразі дітей молодше 12 років не вакцинують, але ще півроку досліджень і ситуація може змінитися, каже педіатриня. Дитячий вік особливий, його набагато складніше вивчати. Є пубертатний період, коли йде гормональні зміни. Є маленькі діти, у яких незріла імунна система. Спеціальна дитяча вакцина проти ковіду не знадобиться, каже лікарка. Якщо малюків і почнуть вакцинувати, то вже відомими препаратами з меншим дозуванням. Якщо ви подивитесь на всі вакцинації, які існують в світі, то різниця між цими вакцинами є невеличка тільки в дифтерійній вакцині. А в інших випадках йде тільки дозування. На запитання Анна Горбань відповідала майже годину. Повна версія онлайн-трансляції у соціальних мережах на сторінках фонду Ріната Ахметова, який і реалізує проєкт «Запитай у лікаря». Експерти прямих ефірів – це ведучі медичні спеціалісти країни, яким можна довіряти. Вони відповідають на питання зрителей і розказують про останніх відкриттях і тенденціях боротьби з пандемією. Уже відбулося понад 40 онлайн-трансляцій. Охоплення аудиторії перевищило 16 мільйонів. До нас прийде та людина з питаннями, яка не знайшла відповіді на свої питання. І якщо фонд Ахметова може дати на це відповіді, це означає, що ми комусь вже допомогли. І ще одне спостереження провідної педіатрині. Анна Горбань розповідає, як відрізнити активного розносника ковіду від майже безпечного хворого. Людина, яка хворіє в досить легких формах або на фоні вакцинації, вона майже не виділяє цю інфекцію. Майже. Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля, Євген Якунін для інформаційної програми «Дзеркало».